Я нагадаю, що в найближчі дні буде річниця Революції Гідності. І, власне, тоді громадяни вийшли на Майдан тому, що попередній режим зупиняв євроінтеграцію. І ми виходили на Майдан в той вечір 21 листопада, тримаючи спільно в руках і прапор блакитно-жовтий, і прапор Європейського Союзу. Євромайдан – такою була назва нашого Майдану. За ті цінності загинула і Небесна Сотня. За ці цінності 3 роки Україна веде війну проти російського окупанта і російського агресора. І тисячі наших воїнів, і українських громадян загинули на фронті, захищаючи не тільки Україну, захищаючи Європейський Союз, захищаючи весь вільний світ від російської агресії. Скажіть, яка ще держава заплатила таку високу ціну за свій європейський вибір життями наших найкращих синів і дочок? Наступний тиждень буде пленарним тиждень в Європарламенті. Наступний тиждень ми будемо відзначати річницю початку Революції Гідності. І вкрай важливо, щоб Україна, яка виконала всі свої зобов'язання, нагадала нашим європейським партнерам про їхні зобов'язання. Нас ніхто не попереджав про те, що будуть якісь додаткові вимоги після того, як Україна виконає всі свої 144 пункти. Ми, будучи відповідальними партнерами, повинні нагадати і нашим колегам з Європейського Союзу, що і вони повинні бути відповідальними і надійними партнерами. Шановні колеги, дане звернення – це звернення всього українського парламенту до Європейського парламенту з нагадуванням, що наступний тиждень буде найкращим шансом і датою для того, щоб Європейський парламент зміг прийняти рішення про надання громадянам України, українцям, безвізового режиму. І я переконаний, що разом ми цього доб'ємось, і ті цінності, з якими ми виходили на Майдан, ми зможемо реалізувати, і це відчує кожен громадянин України.